5 грудня на календарі, в ефірі інформаційна програма «Час» традиційно у цій порі. Вітаю, в студії працює Світлана Комлєва і далі побачите про таке. Ремонт доріг, відновлене покриття, перерили і залишили, як ходити містянам, вартість борщового набору, нові ціни, владними коридорами, екскурсія будинком уряду. Центральні органи виконавчої влади вже опрацьовують пропозицію закарпатських нардепів заборонити імпорт авто з Росії. Про це у понеділок повідомив народний депутат України Роберт Горват у соцмережі Facebook. За словами Роберта Горвата, вони разом з Василем Петьовкою та Валерієм Лунченко отримали відповідь від уряду на свій запит, що його надсилали кілька тижнів тому. Запит, нагадаємо, стосувався заборони ввезення на митну територію України колісних транспортних засобів, що походять з Російської Федерації. Нагадаємо, раніше народні депутати Роберт Горват, Валерій Лунченко та Василь Петьовка закликали Кабмін заборонити імпорт транспортних засобів з Росії. За частотою системних банківських криз Україна входить до трійки країн-лідерів у світі, адже впродовж останніх 20 років вони траплялись тричі. Про це повідомляється на сайті НБУ. Прямі втрати усієї економіки від останньої 2014-16 років кризи становили майже 40% ВВП. Наслідки цієї кризи суттєво обмежили банківське кредитування та економічне зростання. Нагадаємо, Національний банк увів спрощену процедуру доступу банків до екстреної підтримки ліквідності. Батьківщина вимагає від парламенту скасувати подорожчання газу для населення, також продовжити мораторій на продаж сільськогосподарської землі. Про це заявив з парламентської трибуни заступник голови фракції Сергій Соболєв. За його словами, першочергове завдання для Верховної Ради – ухвалити постанову про мораторій на подальше підвищення цін на газ, яку підписали лідери шести фракцій і груп. Також принциповим є продовження мораторію на продаж землі сільськогосподарського призначення. Для ухвалення відповідного рішення у парламенту залишилось лише 27 тижні. Саме тому Батьківщина звернулася до спікера Андрія Парубія і керівників усіх депутатських фракцій та груп з проханням терміново розглянути продовження мораторію на продаж землі та ухвалити остаточне рішення, яке б не дозволило маніпулювати землями сільгосппризначення. В Ужгороді накрили черговий бізнес з підробки закарпатського коньяку. За процесуального керівництва прокуратури Закарпатської області правоохоронцями припинено протиправну діяльність з виготовлення та продажу контрафактного коньяку. Наразі встановили причетність до вчинення цього злочину чотирьох мешканців Ужгородщини. В рамках обшуків виявили та вилучили 1400 пляшок контрафактного коньяку з підробленими марками акцизного податку України. Виявлену продукцію вже вилучили та її скерували для проведення експертизи. Першочергова кваліфікація в даному кримінальному провадженні за частиною 3 статті 199 Кримінального кодексу України – виготовлення, зберігання, придбання, перевезення, пересилання марок акцизного збору, вчинені організованою групою або в особливо великому розмірі. Ну і далі ще про одну подію, яку ми не могли оминути у сьогоднішньому випуску. Невирішення питання євроблях може спричинити колапс на кордоні в різдвяно-новорічний період. У вівторок, 4 грудня, близько сотні власників автомобілів з іноземною реєстрацією зустрілися з виконувачем обов'язки голови Закарпатської ОДА Ярославом Галасом. Присутні хотіли дізнатися про долю звернення до президента України щодо внесення змін у діючий закон про легалізацію євроблях, яке направив голові держави керівник краю Геннадій Москаль. За нашою інформацією, звернення зараз знаходиться на розгляді в юридичному департаменті адміністрації президента, повідомив Ярослав Галас. В ході зустрічі обидві сторони дійшли спільної думки, що невирішення питання євроблях може спричинити колапс на кордоні у період різдвяно-новорічних свят. Адже середини грудня величезна кількість українців, мова про сотні тисяч людей, повертатиметься із заробітків додому, щоб відзначити свята зі своїми рідними. Причому значна частина заробітчан їхатиме на нерозмитнених євробляхах через міжнародні пункти пропуску, що розташовані в межах Закарпаття. Виконуючий обов'язки голови облдержадміністрації наголосив, що питання з євробляхами, яке має такий резонанс на Закарпатті, постійно знаходиться на контролі керівництва області. Найближчим часом відбудеться зустріч з представниками Закарпатської митниці, головного управління Нацполіції та начальниками прикордонних загонів для вироблення спільної позиції щодо недопущення колапсу на кордоні в новорічно-різдвяний період. Однак ключ розв'язання – проблеми з розмитненням євроблях, які раніше знаходяться у Верховній Раді України. Перерили дорогу, так і залишили. Мукачеві жителі чотирьох вулиць скаржаться. Два місяці тому працівники водоканалу викупили ями, як вони повідомили, для заміни труб. Однак досі все залишається без змін. Труби не замінили, а ями не засипали. У чому проблема, розбирались мої колеги. Два місяці тому на вулицях Римського, Корсакова, Айвазовського, Глінки, Мусорського розпочали заміну водопровідних труб. Проте процес затримується через прориви води. Тут в багатьох містах прориви води. Вода просто витікає напрямик у ям.
організація, київська організація, яка робить заміну труб, вони займаються тільки тим, що зранку до вечора викачують воду. Стільки води витікає за ці два тижні, що такі витоки дуже сильні води. Як я підрахував, нам би хватило на весь район, на цілий рік мати безкоштовну воду. Потім та вода збирається у ями. Коли не подається вода, вона вся попадає у труби. Ця вода є брудною та непридатною для користування, ба більше, її тут подають погодинно замість обіцяного цілодобового постачання. Місцеві скаржаться на якість та ціну за таку воду. Кажуть, та у нас така не сама дорога вода по Україні. Я кажу, сама дорога, в 5 разів дорожче, як в інших містах. Бо у нас постійно не дається вода, треба набирати баки, потім безбашенки. Тепер в мене погоріла безбашенка. Хто мені буде відшкодовувати ту безбашенку? Що така брудна вода промотече у нас у хати. Від проблеми постачання поганої води та переритих вулиць є небезпека і для дітей, які навчаються поблизу у дитячому садочку. Тут рядом знаходиться біля нас дитячий садок. Дітей маленьких водять, діти можуть попадати в яму, то обвали кругом. Дуже грязно, так як болото таке. До водоканалу зверталися неодноразово і місцеві, і представники фірми, що займається прокладанням водопровідних труб. Проте замість того, щоб зупинити прориви води, працівники лише викачують воду із ям. Вони приходять, ці підрядні організації звертаються постійно, прийдуть, побудуть, покрутилися, а робітники займаються тільки тим, що викачують воду зранку до вечора. Викачують, а роботи практично не робиться, бо там все залято водою. Пан Василь – підприємець і окрім такої неприємної ситуації обурюється новому проекту щодо установлення смарт-лічильників на воду. Які щотчики ставити, коли тут тисячі кубиків води просто витікає так? У нас на сьогоднішній день є великі проблеми з водою в місті. Якщо вже зайшла річ о щотчиках, то спочатку треба продумати, як благоустроїти людей, щоб у кожного в квартирі була вода. Вже у підсумковій програмі «7 днів» наші журналісти розкажуть більше про нові смарт-лічильники та кого і коли торкнуться пропоновані Мукачевським виконкомом зміни. На Закарпатті перекрили міжнародну автотрасу Київ-Чоп у районі села Сусково Свалявського району. Тут ведуться ремонтні роботи. Проїзд вже обмежений, але автомобілі ще пропускають по одній смузі. Однак відзавтра трасу перекриють повністю і на час ремонтних робіт потрібно буде об'їжджати цю ділянку дороги. Новими дорогами може похизуватись Тячівщина. Останнім часом тут вдалося зробити чимало з відновлення дорожнього полотна. Наші журналісти проінспектували окремі ділянки, тож далі більше. Майже у всіх напрямках Тячівського району встановили нове асфальтове покриття. Найбільш критичні частини дороги підрядники встелили суцільним асфальтом. Інші вулиці вдалося відновити ямковим ремонтом. Нормально зробили, нормально. Було таке, що не можна було проїхати, але зробили нормально, поклали асфальт нормальний, можна їхати. За останні 4 роки зроблено стільки у нас на Тячівщині, як ніколи. Як колись за 30 років. Є дороги, яких не ремонтували 30 років. От, наприклад, я знаю дорогу Теребля, Угля біля Занявки. Там дорогу 30 років не робили. Зараз вона там у ідеальному стані. Люди кажуть, асфальтове покриття встановили навіть там, де востаннє проводили ремонт років 30 тому. Частично. Там кусочки, в кривому зробили такі, ну, невеличкі ділянки. Там є, там в широкому зробили нормально. Влада попрацювала. Я би не казав, що не попрацювала. Якраз що цього не було ніколи. А з'єднали дорогу ось у Чорному з Міжгірським районом. Знаєте таке, чулисти, да? Дуже таке цікавий нюанс, ну, дійсно, дорогу. Далі є в перспективі об'єднання дороги. Округла, Тячів-Округла, Вільхівські Лази. Дуже би непогано, якби ту дорогу зробило. Ви знаєте, наполовину зменшується відстань з 24 на 12 кілометрів. Я, в принципі, думаю, що нам вдалося багато зробити, навіть дуже багато з тим фінансуванням, яке було. Хоча, чесно казати, ми частково навіть із районного бюджету фінансували, з обласного бюджету також фінансували ремонти доріг. Голова Тячівської РДА каже, на ремонт доріг отримали більше 12 мільйонів гривень. Однак план вдалося перевиконати. На всі ці напрямки були виготовлені проєктно-кошторисна документація, проведені тендерні процедури, були виявлені, скажімо, переможці. І по всіх напрямках, яких я вам назвав і не назвав, проведені ремонтні роботи. Фінансування відбувалося з різних джерел.
крім дорожнього фонду, який у нас було заплановано не так багато, але ми його перевиконали в 3 рази. І ще більше навіть. Роботи розділили на кілька частин, які фінансуються з різних джерел. Закарпатець спробував провести через кордон квадроцикл в автобусі «Прага-Драгово». Як розповіли прикордонники, рейсовий автобус рухався в бік України. Після огляду вони помітили в багажному відділенні деталі іншого транспортного засобу. Саме так і був виявлений у розібраному стані квадроцикл іноземного виробництва. Транспорт намагався провести до України 40-річний закарпатець. Наразі виявлений квадроцикл на кордоні вилучили. Сума оцінки встановлюється. У Хусті новозбудований ЦНАП в очікуванні відкриття. Проєкт, що передбачав будівництво центру надання адміністративних послуг, стартував ще у 2016-му. На початку ж 2018-го будівля зовні була повністю готова, залишилися внутрішні оздоблювальні роботи та облаштування прилеглої території. А вже навесні очікувалося відкриття сервісного центру. Щоправда, згодом його перенесли на літо, а вже минула і осінь, об'єкт вартістю понад 4 мільйони гривень досі на замку. Чому ЦНАП досі не працює, пояснив хуський міський голова. Всі будівельні роботи завершені. Другий поверх, де буде розміщатися у нас відділення Хуцького МРЕО, готово вже з кондиціонерами і з всіма атрибутами. У нас єдина була затримка, чого ми його не відкривали. Ми виграли грантовий проєкт на 1 450 000 гривень, де повністю по грантовим проєктам нам повинні поставити всі комп'ютери, всю начинку, всю техніку, шафи, шкафи і все інше. І цей тендер не відбувався на протязі 3,5 місяців. Було багато учасників, багато відмов, і ми тут нічого не могли вплинути. Володимир Кащук додає, тендер врешті відбувся і вже визначений переможець. Обладнати ж повністю СНА повинні в поточному місяці, тож на відкриття слід чекати вже в грудні. 54% українців підтримують вступ України до ЄС, 45% виступають за членство у Північно-Атлантичному альянсі. Про це свідчить дослідження соціологічної групи «Рейтинг», яке проводилось на замовлення Міжнародного республіканського інституту. Варто зауважити, що рівень підтримки членства у ЄС у порівнянні з груднем минулого року зріс на 4%. А водночас 14% опитаних українців підтримують вступ до Митного союзу з Росією, Білорусією та Казахстаном. На запитання, якби сьогодні проводився референдум про вступ України у НАТО, членство у альянсі підтримало б 45% опитаних, 31% вступили б проти. У порівнянні з груднем минулого року підтримка вступу в НАТО зросла на 8%. Водночас за цей період збільшилася кількість тих, хто не хоче членства України у НАТО – на 5%. Скільки коштує борщовий набір? Наші журналісти вирішили проінспектувати ціни на ринку на м'ясо та овочі. Тож, чи доступний борщ гаманцеві закарпатців? Дивіться далі. Пані Наталя прийшла на ринок по продукти для борщу. Дивлячись на ціни, відверто обурюється. 15 гривень за цибулю. Люди добрі. 20 гривень капустина. Та то кошмар. То очменіти можна. Зізнається, що смак м'яса вже давно не пам'ятає. А для того, щоб зварити традиційну українську страву, замість головного інгредієнту бере... Хіба косточку таку голу. Купити так нічого й не змогла. З порожньою сумкою повертається додому. На відміну від пані Наталі, інших покупців вартість овочів на базарі не дивує. Дехто зі споживачів говорить, що навіть не помітили різниці порівняно з минулим роком. А пояснюють це дуже просто. Буряк свій, м'ясо своє. Ну, я в селі живу. А що зробити? Я з села, та у нас є вдома все. Та ми з базара не купуємо. Ну а ті, кому все ж таки доводиться купувати харчі на базарі, про ціни на продукти для борщу кажуть наступне. Ну, в якійсь степені подорожче, тому що раніше в прошлому році було дешевше, на м'ясо подорожало там на 40% і навіть більше. Я часто сюди під'їжджаю, так що борщ подорожчав, напевно, в рази 3. Буряк і морква просто дуже дорогі. І капуста тут, це що мене здивувало. Піднялася, тому що засуха була сильна і не було капусти. Дорожче виходить, тому що капуста, все подорожало. Зеленина, м'ясо, може, десь на тому ж рівні, але зелень подорожала. Якщо брати в середньому, я не можу сказати, що аж так дуже сильно здорожчало. Щось здорожчало. Але відмовлятися від борщу українці не збираються. Кажуть, що варитимуть і надалі. І обов'язково з м'ясом. То не борщ без м'яса. Я варю взагалі борщ, я люблю борщ, обожаю.
На минулому тижні в Закарпатті на респіраторні інфекції захворіло майже 4 тисячі особи. Як зауважила завідувач відділу епідемічного нагляду та профілактики інфекційних захворювань Вікторія Тимчик, показник захворюваності становить 313 на 100 тисяч населення та знаходиться нижче визначеного епідемічного порогу на 11%. Кількість звернень збільшилася у порівнянні з попереднім тижнем на 8%. Кількість звернень за медичною допомогою дітей до 17 років складає 69%. Кір реєструється на всіх адміністративних територіях області, проте найбільше випадків у Мукачеві, Ужгороді, Тячівському районі, Іршавському, Рахівському. Спостереження за перебігом епідемічної ситуації в області продовжується. Відкрили після капітального ремонту. На Виноградівщині урочисто відкрили два соціальні об'єкти – будинок культури та оновлений фельдшерсько-акушерський пункт. Відвідала оновлені об'єкти і делегація угорського уряду. Краще мати доброго сусіда, ніж поганого брата. Угорці вже вкотре демонструють підтримку українцям. Про це заявив Іштван Грежа у Ботарі, де відкрили новий фельдшерсько-акушерський пункт. Ми розуміємо, що в Україні є проблеми, в тому числі і економічні проблеми. І фактично ми як сусід, хороший сусід, ми попробуємо допомагати. Я думаю, що якщо будь-яка сусідка наша була б в такому похожому ситуації, як Україна, ми допомогли б так само. Фельдшерсько-акушерський пункт села Ботар потребував капітального ремонту вже давно. А з огляду на кількість населення села, потреба в якісному медичному обслуговуванні була нагальною. В приміщенні було холодно, дах протікав, вікна старі. І таких медичних амбулаторій, що знаходяться в аварійному стані, в різних районах близько 30. Забезпеченість у нас не дуже добра. Наші заклади в селах вже дуже в такому нехорошому, проамортизованому такому стані. І дуже би потрібно нам допомогти в цьому напрямку. Нещодавно угорський уряд передав партію інсуліну для закарпатських хворих на цукровий діабет. Юні каратисти з Мукачівщини тріумфували на Кубку України. Кубок з карате відбувся під гідою Міністерства молоді та спорту в місті Дніпро. Він приніс спортсмена з Мукачівського району призові місця. Всього у престижних змаганнях взяли участь понад 250 спортсменів з 12 регіонів України, серед яких чемпіони світу та Європи. Закарпаття на всеукраїнських змаганнях представили 8 вихованців Мукачівського СК карате «Шотокан Синай». Збірна виступила успішно та виборола ряд призових місць. Входили до складу збірної спортсмени з Мукачівщини, які здобули нагороди та посіли призові місця у відповідних категоріях. Зі спортивним досягненням юних переможців привітали тимчасово виконувачі обов'язки голови Мукачівської РДА Ілля Токар. То дощ, то мороз. Після теплої та сонячної осені врешті-решт настала холодна зима. Яким буде її перший місяць, холодним чи порадує теплом, наші журналісти розкажуть. Справжня морозяна зима зі снігами відтерміновується ще на один тиждень. Найближчими днями синоптики Закарпаття прогнозують нестабільні погодні умови. Якщо в період з 5 по 7 грудня парасолю можна відкласти, то вже з 8 до 13 грудня по всій території Закарпаття очікується мряка з незначним потеплінням. У вигляді дощу, мокрого снігу, на високогір'ї, подекуди навіть снігу помірного. В день очікується температури повітря по всій області в діапазоні від 2 тепла до 3 морозу. На високогір'ї в день подекуди до 5 до 6 морозу. Щодо нічних температур повітря, то вони очікуються в межах по всій області від 0 до 5 градусів морозу на весь цей період. В гірській частині області варто бути обережними кермувальникам. Синоптики попереджають про небезпечні погодні явища. Вночі та вранці буде ожеледиця. Також очікуємо слабку ожеледь, це переважно також гірська частина території. Ну і подекуди будуть ще спостерігатися тумани з видимістю 200-500 метрів горизонтальної видимості. Є і хороші новини. Оскільки сильних опадів не передбачається, то і підтоплень, ймовірно, не буде. Фотографії керівників уряду в різні часи, важливі документи та навіть подарунки, які приймали перші особи країни. Усе це можна побачити у музеї історії урядів, що діє в будинку уряду. В рамках відвідування 5-го національного прес-клубу «Реформ. Децентралізація. Результати, виклики та перспективи», які Асоціація міст України провела в рамках проєкту «USAID», нам таки вдалося побувати на екскурсії в будинку уряду та відвідати залу засідань, де збираються міністри. Тож далі більше. Потрапити на екскурсію до будинку уряду зовсім непросто. Слід вистояти у черзі, а згодом пройти спецперевірку під рамкою металошукача. Після цього до групи представлять охоронців, а от владні коридори знімати заборонено. Перша локація для фото та відеозйомок – музей історії урядів. Цей зал, в якому ми зараз перебуваємо, він присвячений історії урядів України, починаючи від 1917 року і до завершення періоду радянського, тобто до
майже створення періоду незалежної України. Тут у музеї представлені різні документи, і оригінали, і копії, пов'язані з діяльністю різних урядів України. У музеї представлені оригінальні матеріали, пов'язані з діяльністю колишніх керівників урядів, зокрема документи, нагороди, фотознімки. На цих світлинах обличчя тих, хто очолював уряд України у різні часи. І не лише побачити, можна тут і почути про діяльність відомих на ті часи перших осіб країни. Інколи керівника Української Центральної Ради Михайла Грушевського називають першим президентом України. Це, як кажуть деякі історики, не відповідає дійсності, тому що, скоріше всього, сама Центральна Рада, вона за своїми функціями більше нагадує нинішню Верховну Раду, тому що її основне завдання було створювати документи, за якими треба було жити Українській Народній Республіці загалом в Україні. А хоч Михайла Грушевського і називали президентом, слово президент інколи використовується в різних значеннях і в тому значенні, якого називали його, ну, як керівник. Побачити у музеї можна і справжні скарби – перші гривні та купони, монети, печатки, різноманітні альбоми. На стінах – ретроспектива історичних будівель та світлини вже сучасного Києва. Окрема кімната музею – робочий кабінет голови Ради міністрів УРСР. Це ми умовно називаємо кабінетом голови Ради міністрів Української Радянської Соціалістичної Республіки. Меблі всі, які тут є, все використовувалося в цьому будинку. А будинок, до речі, споруджено в кінці 30-х років минулого року, минулого століття. Інтер'єр кімнати відтворено до найменших дрібниць. Декілька телефонних апаратів, годинники, сейфи, зручні крісла, вази, канцелярське приладдя. А от меблі були привезені до України з Німеччини. Та якщо в цій кімнаті вже нічого не змінюють, то в іншій експозиція постійно поповнюється. Тут зберігають подарунки, отримані керівниками та членами урядів України. Оце зал періоду незалежності України. Тут є портрети тих керівників урядів, які очолювали уряди України, починаючи від Вітольда Павловича Фокіна і до нинішнього часу. Це подарунки, подаровані керівникам і членам урядів України, представниками і керівниками урядів інших держав, і інші люди дарують. Тобто дарувати можуть всі, хто хоче. Світлини нинішнього прем'єр-міністра України в музеї немає, проте можна побачити крісло як голови уряду, так і віце-прем'єрів, та навіть в них посидіти. У будинку уряду досі збережений дух багатьох епох, і кожна з них залишилась на сторінках історії України. Це було останнє повідомлення випуску, і вже завтра в інформаційній програмі «Час» ви побачите. Пізнавальна екскурсія, дітлахи поспілкувалися з правоохоронцями. Здорове харчування, що їдять дітлахи. Таким побачили день сьогоднішній, мої колеги. Дякую за увагу та за довіру до телеканалу. Бережіть себе, побачимось у наступних випусках.